Чи погоджуєтесь ви з тезою, що світ, ну, західний світ не готовий до, не бачить розпаду Росії, тому що наслідки цього розпаду можуть бути такими, що їх неможливо прорахувати, можуть бути нищівними? Чи тут оця позиція Заходу, вона збігається там з країнами Півдня, там з Китаєм, про те, що ті також не готові саме до програшу Росії розгромного, до розпаду цієї країни? Я думаю, що Захід не бачить розпаду Росії, тому що Захід не займається політичною інженерією. У нас таке враження, і я не розумію, чому це враження є, що розпад держави – це якась робота зовнішніх сил. Тобто я не знаю, чому це так є. Тому що під час існування Радянського Союзу і в перші роки його після його розкладу, нас всіх переконувала російська пропаганда, що Радянський Союз розвалили Центральне розвідувальне управління. Президент Рейган. Зоряні війни, що хочете. Ось вони взяли, вони поставили собі за задачу розвалити Радянський Союз, розвалили його. І я вам можу, як свідок цих подій, абсолютно чітко сказати, що Сполучені Штати не те, що не збиралися розвалювати Радянський Союз, а вони насамперед не прогнозували можливість розкладу. І вони якраз тяжіли до якоїсь нової моделі демократичного Радянського Союзу, до останнього, навіть після путчу 91-го року підтримували Михайла Горбачова, сподівалися, що вдасться створити якийсь союз на оновлених якихось засадах без комуністичної партії. І не докладали ніяких зусиль до того, щоб демонтувати Радянський Союз. Крах Радянського Союзу – це результат внутрішніх процесів. І, до речі, ці процеси почалися, я б сказав, тоді, коли Російська імперія самозруйнувалася. Її ж теж ніхто особливо не руйнував. Вона просто стала жертвою внутрішніх процесів, які були, звичайно, там, я сказав. Підігрівалися десь? Ні, ну вони були ідентифіковані самою війною. Коли імперія, яка хворіє на всі хвороби, втягується в війну, то вона самознищується. Те, що відбулося не тільки з Російською імперією. З Австро-Угорською відбулося водночас, з Османською відбулося водночас. Треба завжди розуміти, де ваш поріг витривалості. А тодішні монархи цього не розуміли, і люди, які були сили з ними пов'язані, цього не розуміли. Але це давня історія. Комунізм, він, можна сказати, зберігав цю імперію російську як каркас такий, знаєте, чи корсет, і що завгодно. Але коли його зняли, то виявилося, що вже давно такий скалеоз, що єдина можливість якось його позбутися – це розібратися по частинах цього кістяка. Ну от, і це реальність. Але у багатьох радянських і пострадянських людей є наївна віра, що можна державу демонтувати шляхом зовнішніх зусиль. А Захід просто говорить, що ми не збираємося докладати ніяких зовнішніх зусиль, тому що це нереально. Тому що коли держава демонтується, вона демонтується. Ніхто не демонтував Югославію. Якраз всі були зацікавлені в тому, що вона була збережена. Окрім народів самої Югославії. Але ж тут, я, можливо, це запитання ще ставлю більше з тієї точки зору, що українські, там, ГУР, наприклад, про це говорить, і просто там, ну, Буданов там цю мапу показував, наскільки частин Росії розвалиться, що це звучить як надія для українців в тому, що війна закінчиться, і що Росія переключиться на свої внутрішні проблеми і буде займатися собою, і нарешті там піде з України. І з тієї точки зору, що треба може допомагати підігрівати, як я розумію ці заяви, можливо, в тому числі перших осіб держави, те, що відбувається в Росії, ці процеси, щоб вони швидше відбулися і щоб там, значить, швидше змінилися. Я розумію, але ці люди, вони теж пострадянські люди, які теж можуть внутрішньо вірити, що Радянський Союз розвалили американці. Центральне розвідувальне управління розвалили Радянський Союз, головне розвідувальне управління українське розвалить Російська Федерація. Чим Буданов гірше за директора ЦРУ? Він найкращий? Ну от це може бути така наївна ідея. Але я хочу нагадати, що розвал Радянського Союзу не зупинив війну в Грузії і в Молдові. Більше того, Росія Бориса Єльцина поводила себе в Молдові набагато більш агресивно, ніж Радянський Союз Михайла Горбачова. Поки був Радянський Союз, не було війни між Придністров'ям і Молдовою. Справжня війна була вже тоді, коли з'явилася демократично суверенна Росія. Це армія демократичної суверенної Росії. Армія генерала Олександра Лебедя фактично воювала з новоствореною армією Республіки Молдова. Це не спасіння для України. Грузія втратила повністю контроль над більшою частиною своїх колишніх автономій в часи Бориса Єльцина, а не в часи Радянського Союзу. Коли був Радянський Союз, так чи інакше, ще зберігалася якась ілюзія, що територіальна цілісність Грузії може бути відновлена за допомогою союзного центру.
Таких прикладів можна багато наводити. А перша Карабахська війна, вона коли не була кульмінації? Це ж теж хороше питання, правда? Тому хто сказав, що розклад Росії може призвести до закінчення війни? Може, до індентифікації, звичайно, тому що розклад – це ж не те, що Росія автоматично подрібнюється на якісь шматочки. Може бути велика, скажімо так, центрально-російська складова. Набагато більш агресивна, ніж сучасна Росія, де буде концентрована. Звичайно, там може бути менше можливостей, це правда. Але це не означає, що ця держава не буде діяти так агресивно, як сучасна Російська Федерація. Я вже не кажу про інше. Ми ж завжди маємо собі задати питання, а у кого буде контроль над ядерною зброєю? Якщо цей контроль буде у президента цієї центральної Росії, а не у президента умовного Татарстану чи умовної Чечні, ну тоді доведеться розуміти, що з такою Росією будуть рахуватися не менше, ніж з сучасною Російською Федерацією. Адже Росія – це не територія, не економіка. Це ядерна потуга. Ну і, до речі, я думаю, що Захід і про це завжди пам'ятає. Так що, розумієте, я взагалі вважаю, що ставку на внутрішньополітичні процеси в Росії – це дуже ефемерна ставка. Думати потрібно, звичайно, про все. І, звичайно, очевидно, що внутрішньополітичні процеси в Росії, якщо б вони йшли так, як нам хочеться, вони б допомогли припиненню війни. Однак завжди треба запитувати себе, якщо цього не буде, якщо російська держава демонструє витривалість, якщо Володимир Путін залишиться президентом цієї держави там ще на 10 років, якщо його спадкоємцем стане якийсь черговий чекіст, якщо вона не розвалиться, то що нам робити? Гинути? Я думаю, що тут потрібен абсолютно інший підхід. Потрібно думати про воєнні успіхи і про гарантії безпеки. Ми не можемо весь час жити в якості реактивної держави. Ось те, що ми з вами обговорюємо, це питання реактивності. Розумієте? От більшовики влаштували жовтневий переворот. Українська Народна Республіка проголосила незалежність. Радянський Союз розпався, Україна ухвалила акт про державну незалежність. Росія розпадеться, і ми будемо відчувати себе в безпеці. А можна якось будувати державу активно, а не реактивно? Державу, яка скаже, ви знаєте, нам абсолютно немає для нас ніякого значення, якими будуть процеси в самій російській державі. Ми вважаємо, що ми у безпеці, ми вважаємо, що ми частина цивілізованого світу, ми маємо гарантії безпеки. Розпадетеся – ваша проблема. Не розпадетеся – ваша проблема. Ми не будемо за цим стежити, тому що нам більше не цікаві ваші внутрішньополітичні процеси. Ось це відповідь на питання про майбутнє. Про це і говорить президент Зеленський, коли каже, що він емоційно готовий до тривалої війни? Ну, очевидно, що президент може бути емоційно готовим до тривалої війни, але питання, наскільки до тривалої війни готові українські громадяни і готові суспільства в країнах Заходу. Наскільки вони готові нас підтримувати на нинішньому рівні і військовому, і з точки зору виживання економічного упродовж багатьох років. Це теж хороше питання, тому що президент може відчувати це як місію. А звичайний громадянин, який вважав, що війна ось-ось-ось закінчиться, тепер йому кажуть, ні, не 24-й, а 34-й рік. І в якому режимі буде держава функціонувати весь час? І наскільки ми можемо сподіватися на цю допомогу? Звичайно, можна запитати, а де вихід? Вихід теж немає, тому що якщо Росія не хоче закінчувати цю війну, то ми можемо скільки завгодно це між собою обговорювати, що ми втомилися, не втомилися, ми бажаємо, не бажаємо, однак весь час доводиться повертатися до того, що можна написати на, я б сказав, як епіграф до цієї війни. Нравиться, не нравиться, терпі моя красавиця. Те, що сказав Володимир Путін, це є змістом його української політики. Мені абсолютно немає для мене ніякого значення, цікаво вам чи не цікаво, важко вам чи не важко, я буду з вами воювати, поки не знищу. Ну, значить, тоді треба шукати якісь інші шляхи. Я вже казав, про які шляхи. Я думаю, про гарантії безпеки, про НАТО, про те, що це все має відбуватися
в час, коли ще не відстріляли гармати, про змістовну дипломатію, про пошук шляхів, як примусити Росію погодитися на таку змістовну дипломатію. І тут, звичайно, потрібні спільні зусилля Заходу, і Китаю, і Індії. Тобто ізоляція Росії з точки зору її бажання продовжувати війну, це абсолютно реально, тому що ми вже побачили по зустрічі групи 20, що у війні не зацікавлені країни глобального півдня, не зацікавлені у сварці з Росією, але і у війні не зацікавлені.